Дякую. Ви знаєте, я не політик, я студент, і я не буду говорити дуже багато, не буду дуже красномовно говорити. Мені дуже приємно, що кожен з вас, студенти, старші люди, люди літнього віку, ми сконсолідувались і сьогодні прийшли сюди за чимось. Кожен з вас має усвідомлювати, за чим ви сюди прийшли. Чи ми прийшли за політики, чи ми прийшли за євроінтеграцію, чи ми прийшли перш за все за себе. Насправді дуже багато місць в Україні, але такого сьогодні немає ніде, це є у Львові. Слава Львову! Завтра тут ми будемо запалювати свічки. Голосніше! Ми будемо запалювати свічки, щоб згадати тих, хто помер від голоду. Вмирали дорослі, вмирали діти. І страшно було тоді, коли батьки бачили, що їхні діти вмирають, і вони нічого не змогли зробити. Це є одна з найбільших трагедій нашого народу. Взагалі 20-те століття – це є століття, історію якого не можна читати без брому. Вбито насильницькою смертю кожного другого українця. Вбито кожну четверту жінку. Чому це сталося? Тому що не було української держави. Ця держава, яка не Love to David.